Zazie. Справа честі. Вітаю, мене звати Любомир Ференс, і сьогодні ми будемо говорити про достатньо цікаву справу, яка триває вже роками, однак вона досить так тісно пов'язана із сьогоднішньою заявою очільника мера Львова Андрія Садового. Не в тому значенні, що він дотичний до неї, однак ми будемо говорити про речі, які сьогодні сказав Андрій Садовий. Отже, Андрій Іванович Садовий сказав, що Львів може стати учасником боротьби за право проведення Олімпійських ігор 2030 року, роботу з подання заяв розпочнуть у 2020 році. І нагадаємо, цьогоріч у червні обрали переможця 2026 року. І також він сказав, що у 2028 році ми готові прийняти молодіжні зимові Олімпійські ігри. Цитую Андрія Садового. Про це вже мало хто згадує, але до 2014 року Україна готувала заявку на Winter Olympics 2022 Львів-Карпати. Згодом війна перекреслила ці плани, наступні ігри, на які можемо претендувати аж у 2030 році. Насправді, Winter Olympics 2022 в Україні перекреслила не війна, а зовсім інші речі, про які ми будемо сьогодні говорити. І цю справу називають справою Держінвестпроекту. Справа честі. У 2015 році з держбюджету виділили понад 500 мільйонів гривень підприємству «Держінвестпроєкт», керівником якого був Владислав Каськів, на реалізацію низки національних проєктів, зокрема на встановлення автоматів з питною водою у найбільших містах України. Також за рахунок цих коштів мала бути зведена низка інфраструктурних об'єктів для проведення зимових Олімпійських ігор в Україні у рамках проєкту «Олімпійська надія-2022». Ці ініціативи так і не реалізували, а гроші розікрали. За даними детективів НАБУ, майже всі кошти, виділені з держбюджету, перерахували підприємствам, які були підконтрольні колишнім керівникам Держінвестпроєкту. А після цього перевели на рахунки підприємств-нерезидентів у банках Латвії. Слідство встановило, що частину суми вивели на рахунок компанії, підконтрольної двоюрідному брату колишнього керівника Держінвестпроєкту. Зокрема, за рахунок цих коштів придбали вертоліт та літак, яким користувався Владислав Каськів. Наразі у цій справі обвинувачені 9 людей. Екс-заступник голови та колишній працівник Держінвестпроєкту, колишній директор Державної інвестиційної компанії, три директори приватних підприємств, а також двоюрідний брат та помічник екс-голови Держінвестпроєкту. Ще один підозрюваний – рідний брат Владислава Каськіва – перебуває у розшуку. Усіх звинувачують у розкраданні коштів. Йдеться про суму у 259 мільйонів 200 тисяч гривень. Наразі справу скеровано до суду. І про справу Держінвестпроекту сьогодні ми будемо розмовляти із детективами Національного антикорупційного бюро України Віталієм та Олегом. Вітаю! Панове, добрий вечір. Отже, ви чули, я зробив такий невеликий вступ. У нас мали проводитися Winter Olympics Games 2022. Вони фактично не будуть проводитися не через війну, а через розкрадання коштів, тому що Держінвестпроект мав реалізувати, так, побудувати інфраструктуру та об'єкти для теоретичних зимових Олімпійських ігор в Україні. Давайте розпочнемо нашу розмову із того, що 500 мільйонів, так, фігурує, розікрали поки що по двох кримінальних провадженнях, щодо це чиста вода і об'єкти інфраструктури 2022 року, однак там фігурують ще і інші. Ви займалися лише цими двома. У мене запитання, коли виділялося державному підприємству Держінвестпроект ці гроші, чи був злочинний умисел взагалі просто їх розікрати, чи все-таки планувалося щось реалізовувати? Що говорять затримані? Добрий вечір, я розпочну. Ну, на першу частину питання з приводу того, чи займались ми всіми проектами, чи займались тільки двома. Дійсно, були виділені більше 560 мільйонів гривень, але ми і займалися, і продовжуємо займатися всіми проектами. Чому ми можемо зараз розповісти про ці два проекти? Тому що обвинувальні акти стосовно цих двох проектів і підозрюваних в них та обвинувачених направлені до суду, і ми вже, в принципі, вийшли в публічну площину і можемо
розповісти. Стосовно інших проєктів, ми теж продовжуємо займатися. Матеріали з провадження виділені в окреме провадження і здійснюється досудове розслідування в звичайному порядку. І про ці проєкти ми поки що не готові розповідати, не через те, що не можемо, а те, що нам забороняє кримінально-процесуальне законодавство діюче. А з приводу другої частини питання про те, чи планувались взагалі реалізація цих проєктів керівництвом Держінвестпроєкту, можу зазначити тільки те, що якщо брати, за приклад, назву одного з підприємств, на якого були виділені гроші, воно має назву «Боржава Резорт». Угу. І воно існувало ще з 2009 року. Було підконтрольне керівникам Держінвестпроєкту. І коли в 2011 році виділялись кошти на реалізацію національних проєктів, в тому числі на національний проєкт «Олімпійська надія 2022», складовою частиною цього проєкту було названо проєкт «Боржава Резорт». Чим займалася «Боржава Резорт» от в 2009 році, перед тим, як їй поступили? Тобто це просто було... Товариство це з обмеженою відповідальністю. Одне з товариств обмеженої відповідальності, яких було там декілька десятків. І якщо... Тобто вона не вела ніякої господарчої ніякої, діяльності? Жодне товариство ніякої діяльності не вело. Максимум, що вони робили, займалися придбанням та реалізацією нерухомості якоїсь там. Незначна діяльність, ніякої. Вони не були крупним гравцем на ринку, який міг би перемогти в конкурсі. Це встановлено слідством. І проєкт був названий саме ім'ям цієї компанії, саме найменуванням цієї компанії. Тому можна з певним ступенем впевненості сказати, що вже було вирішено ще до початку. На «Боржаву Резорт» скільки грошей було заведено? На «Боржаву Резорт» було виділено порядка 130 мільйонів гривень. Вона мала реалізувати об'єкти інфраструктури, так? «Олімпійська надія 2022». Вона мала будувати Олімпійське містечко на території Закарпатської та Львівської області і за рахунок цих грошових коштів, а також за рахунок якихось міфічних залучених грошових коштів, які вона повинна була залучити або за рахунок інвесторів, або за рахунок власного майна, якого в неї, звичайно, не було. От коли говорити про майже 260 мільйонів, які розікрали, то Національне антикорупційне бюро з'ясувало, що гроші перевели під виглядом позики на рахунки компаній підконтрольних екс-керівникам Держінвестпроекту. Що означає, щоб наші радіослухачі зрозуміли, перевели під виглядом позики? Під виглядом позики перевели, як з'ясував орган досудового розслідування, це версія слідча. Угу. Дійсно був оформлений договір позики, і грошові кошти були перераховані на дві ці товариства з обмеженою відповідальністю. Чому ми розповідаємо знову про два проекти «Олімпійська надія» та «Якісна вода»? Тому що вони, ці підприємства, два близнюки. Вони по однаковій схемі створені, приблизно одні особи їх координували, контролювали, і приблизно в однаковий спосіб виведені гроші. Дійсно були укладені договори позики, і дійсно кошти були перераховані. Але за версією органу досудового розслідування, яких дій із повернення позики або дій із реалізації національних проєктів, ці два підприємства не планували здійснювати, тому що вони не могли здійснювати їх взагалі, оскільки керівниками їх були призначені два 20-річних хлопця, які були залучені безпосередньо працівниками та керівництвом Державного агентства інвестицій. Коли говорити про Олімпійську надію 2022, це зрозуміло, мало бути побудоване Олімпійське містечко, так, для наших спортсменів, які б могли там тренуватися чи проводити змагання. Що входило в проект «Якісна вода»? Проект «Якісна вода» передбачав встановлення в найбільш великих містах України автоматів з розливу питної води. Просто автоматів, просто так? Просто автоматів. І яка ціна питання цих автоматів? На реалізацію цього проекту було виділено більше 100 мільйонів гривень. А чим мотивували? Для чого ці автомати були потрібні? Ну, про мотивацію складно говорити, бо є національний проект, він був затверджений на засіданні Кабміну, і мотивування тим, що населення України потребує чистої питної води. От просто так? І просто так. От йдеш по місту і береш собі чисту питну воду, коли хочеш пити, так? Ні, вона за гроші повинна була. Вона за гроші, її мали продавати, так? Так, її мали продавати, але це повинні були ціна, яка нижча від ринкової, так, через те, що це держава фінансує, інвестує в цей національний проект. Яка компанія мала реалізовувати цей проект «Якісна вода»? Компанія, яка повинна була реалізовувати, мала назву
товариство з обмеженою відповідальністю «Торговий дім Борис Фен». Вона навіть і назву таку має, пов'язана з водою. Вона проводила якусь господарчу діяльність перед тим, як на неї зайшли кошти? Перед тим, як за неї зайшли кошти, вона ніякої діяльності не проводила. Більш того, можу сказати, що безпосередньо перед укладенням договору позики на ній змінились керівники. Частка в статутному капіталі цієї компанії була придбана у третіх осіб. І керівником, і власником цієї компанії стала також 20-річний хлопець, який потім набув статусу підозрюваного, який також є підконтрольною особою керівництва Держінвестпроекту. Отже, гроші перерахувалися на компанію. Ми говоримо зараз про суму майже 260 мільйонів гривень. Що далі з тими грошима сталося, коли вони капнули в лапках на рахунки цих компаній? Це так в двох словах не поясниш, можу пояснити, що відбувалось паралельно два процеси. Перший процес, про який я вже стисло розповів, це було створення цих двох придбання, створення цих двох компаній, призначення керівниками цих в Україні. В Україні це були резиденти України, два товариства з обмеженою відповідальністю, зареєстровані відповідно до законодавства України. Придбання цих двох компаній, призначення керівниками та власниками цих компаній підконтрольних осіб. Паралельно з цим процесом в 2012-2013 роках цими ж особами, як встановлено слідством, створені на території офшорних резиденцій, це юрисдикції, вибачте, офшорних юрисдикцій, Республіка Кіпр, Британські Віргінські острова, Сейшельські острови і так далі, були створені ряд підприємств нерезидентів. Ці підприємства нерезиденти в цей же період, коли створюються підприємства, купують у українських інших третіх підприємств-резидентів на території України купують, наприклад, якщо взяти для прикладу перший транш, це купують, наприклад, за 30 тисяч доларів частку в статутному капіталі якогось підприємства. Українського. Входять в українське підприємство. Входять в українське підприємство, будь-яке, воно повинно бути співзвучне, мали співзвучні назви під національні проекти, і також це були підконтрольні підприємства. Вони купували його за номінальну вартість, за вартість частки в статутному капіталі. Наприклад, якщо брати перший транш, то нерезидент придбав частку в статутному капіталі іншого резидента за 30 тисяч доларів США. Потім, через декілька днів, одразу це було, днів або тиждень, цей же нерезидент вже продає нашому підприємству, яке отримали гроші з державного бюджету, Боржавий резорт, цю ж частку в статутному капіталі, але вже за 5 мільйонів доларів. Тобто такий він визначив таку вартість. І Боржавий резорт, отримавши гроші від Держінвестпроекту, в кінцевому підсумку, з державного бюджету, перераховує їх на рахунок нерезидента цього в Латвійському банку за під виглядом придбання частки в статутному капіталі, яку за тиждень до того придбали за 30 тисяч доларів США, а продали в 100 разів дорожче. Якщо говорити про ці компанії, які знаходилися в Кіпрі, так, в Віргінських островах, вони також були афілійовані до чиновників Держінвестпроекту? Так, це як встановлено слідством, ці компанії теж були ними створені, і керівниками та особами, які відкривали рахунок вказаних компаній, були банально водії керівників Держінвестпроекту. Українці? Українці це були там. Просто зареєстровані там? Ні, вони не зареєстровані там. Ні, мається на увазі компанії. Компанії там зареєстровані там, але вони відкривали рахунок в банках для нерезидента, але відкривали рахунок особи, які були водіями керівництва Держінвестпроекту. Майже 260 мільйонів були виведені в латвійські банки? Це була перша ланка отримувачів коштів, це були латвійські банки. Потім через... Це все-таки безготівковий рух на даному етапі? На даному етапі, звичайно, безготівковий рух. Це перша ланка латвійські банки, потім з латвійських банків ще декілька ланок, близько 5-6 підприємств-транзитерів, які перекидують ці кошти один одному, і в кінцевому підсумку вони заходять дійсно на підприємства підконтрольні особисто рідному брату колишнього голови Держінвестпроекту. Особистому на рахунки брату колишнього голови Держінвестпроекту? Не особисто на його рахунок, а на підприємство підконтрольні йому, де він є. Вже українське, так? Ні, не в Україні ще вони не заходять. Це підприємства теж не резиденти, але бенефіціаром яких є рідний брат колишнього голови Держінвестпроекту і особа, яка відкривала рахунки в банку, яка керувала рахунками цих підприємств, є також рідний брат. В якій країні ці рахунки знаходились? Фінальні? Фінальні
в декількох банках, теж Латвія і Кіпр, Сейшельські острови. Не готовий зараз сказати, багато рахунків. Підприємства мають різні рахунки. Якщо говорити, що далі з тими грошима, все-таки майже 260 мільйонів, і на той час це 1 до 8 було, да, так? Це долар. Близько 30 мільйонів доларів. Це близько 30 мільйонів доларів. Більше. Що з ними? Вони переводилися в готівку, чи за безготівковий куплялися якісь речі? Те, що встановив орган досудового розслідування, гроші в більшості випадків залишались безготівковим вигляді. Те, що ви вже згадали про гелікоптер і про... Два гелікоптери, так, здається? Один гелікоптер, один літак. Те, що ви згадали про гелікоптер, це дійсно було один з моментів, про якому можна відслідкувати, що ці гроші були дійсно використані самим керівництвом Державного агентства інвестицій. Ці гроші тою компанією, про яку я тільки що розповів, яка підконтрольна брату колишнього голови Держінвестпроекту, був за безготівкові кошти придбаний гелікоптер і літак. І цей літак і гелікоптер використовувались вже на території України, особисто колишнім керівником Держінвестпроекту. От зараз, коли справу передали до суду, у травні місяці на лаві підсудних, тобто звинувачення висунуто є 9 особам, правильно? Це переважно екс-посадовці Держінвестпроекту та державного підприємства, державна інвестиційна компанія, так, яка афільована до Держінвестпроекту. Це вона входить в сферу управління Держінвестпроекту. Сферу управління, так, двоюрідний брат екс-очільника Держінвестпроекту, так. Ми потім згадаємо про очільника Держінвестпроекту і рідний брат очільника Держінвестпроекту, він зараз на даному етапі перебуває у розшуку. І коли ми говоримо взагалі про цю всю оборудку, то чи були люди вище, наприклад, від Держінвестпроекту, які це покривали? Так, це зрозуміло, але все-таки гроші виділилися Держінвестпроекту. Чи нема достатніх доказів, щоб притягнути ще вищих посадовців? Знаєте, того у нас часу є слідчі версії, але некоректно буде озвучувати ці прізвища. Якщо є бажання, в мережі інтернет можна це все подивитися. Мене звати Любомир Ференц, і це програма «Справа честі» на Українському радіо. Справа честі Любомира Ференца на Українському радіо. Ми багато говорили про Держінвестпроект і кілька разів згадували, що, наприклад, наприкінці всього ланцюга гроші осіли на компанії, яка не є резидентом України, рідного брата, очільника Держінвестпроекту. І тому, я думаю, настав час приділити трохи більше уваги очільнику Держінвестпроекту. Це всім відомий, відомий в Україні Владислав Каськів. Справа честі. Підприємство «Держінвестпроєкт» мало забезпечувати реалізацію стратегічно важливих проєктів, технологічне оновлення та розвиток базових галузей сектору економіки України. З 2010 по 2014 рік головою «Держінвестпроєкту» був Владислав Каськів, якого звинувачують у розкраданні 7,5 мільйонів гривень. Таку суму «Держінвестпроєкт» у 2012 році сплатив компанії «Глорія» за надання рекламних послуг. Проте у 2015 році слідство встановило, що ці послуги насправді були тільки на папері. Каськіву оголосили про підозру. 2016 року він перебував у розшуку. Зрештою, у листопаді 2017 Владислава Каськіва екстрадували з Панами до України. Але сам він тоді заявляв, що прилетів до Києва добровільно і квиток на літак купив за власний кошт. Справу розглядав Печерський райсуд столиці, який відпустив Владислава Каськіва під заставу у 160 тисяч гривень. Тож він повернувся до Панами. Таку лояльність у Генпрокуратурі пояснили тим, що обвинувачений компенсував державі збитки, повернувши до держбюджету 7,5 мільйонів гривень. Оскільки Панама вже дозволила екстрадицію Владислава Каськіва у цій справі, то повторної його екстрадиції не буде. Мовляв, саме тому нині йому не можна повідомити про підозру за іншими епізодами. Нагадаємо, Кабінет міністрів у 2015 році ліквідував підприємство «Держінвестпроєкт», яким керував Каськів. Отже, схоже на те, що центральною особою цієї всієї оборудки був Владислав Каськів, ну, принаймні, здається так, з того, що ми підготували, все-таки гелікоптери за державні кошти були куплені для нього –
гелікоптер один, так і літак, яким він користувався. Він очолював Держінвест проект. І тут, звичайно, постане питання від суспільства і від мене, від як журналіста, чому, наприклад, серед тих 9 осіб нема імені Владислава Каськіва. Тому що журналісти, вони думають по-іншому, але є юридичні ще мотиви і дуже багато речей потрібно доказувати. Правильно я зрозумів? І тут є важкість юридична. Поясніть трохи більше. Так, ну, стосовно цієї ситуації можна розповісти, правильно було сказано в ході вашого відеоролика стосовно ситуації, яка склалася. Законодавство, кримінальне процесуальне законодавство передбачає певну процедуру видачі таких осіб для екстрадиції і притягнення до кримінальної відповідальності в Україні. Наразі панамська сторона, де перебував пан Владислав на той момент, прийняла пропозицію української сторони в особі Генеральної прокуратури видати його для притягнення по вказаному епізоду. По рекламі, так? По рекламі, так. Це стосується, як я знаю, із засобів масової інформації, стосується LNG-терміналів там і реклами. На сьогодні нами проводиться кропітка тривала робота спільно з Генеральною прокуратурою в особі спеціалізованої і взагалі Генеральною прокуратурою по роботі з панамськими нашими колегами щодо можливого надання дозволу на притягнення в подальшому пана Владислава Каська до кримінальної відповідальності. Відповідно до того, до тих матеріалів, які в нас зібрані в кримінальному провадженні, у нас є підстави вважати, що ця особа може бути причетна до вчинення саме цього кримінального правопорушення, про яке ми говорили раніше сьогодні в студії. Я правильно розумію, що Панама поставила умову, ми робимо вам екстрадицію, однак ви згодом продовжуєте звинувачення і продовжуєте кримінальне провадження, доводите його до суду лише ось у цьому, у цій частці справи. Правильно я розумію? Так, ситуація склалася так, що коли Панама видавала і надавала дозвіл, видавала пана Владислава Каська, про якого говорили раніше в українській стороні, вона погодилася на те, що так чітко прописано в законодавстві, у нас відповідно до кримінального процесуального законодавства. Наше законодавство. Наше кримінальне процесуальне законодавство передбачає, і панамська сторона надала згоду на притягнення в певному конкретному кримінальному провадженні до певним конкретним фактам. І на сьогоднішній день на підставі того дозволу потрібно знову звертатися до панамських колег і просити дозволу на притягнення по новим кримінальним. Незважаючи на те, що Владислав Каськів перебуває в Україні, правильно я розумію? Він не перебуває в Україні, він виїжджає і іноді перебуває в Україні, а якщо фактично він тільки на судові засідання приїжджає і знову виїздить. Моє питання полягає у цьому, що, наприклад, от Панама вже екстрадувала, так, Владислава Каськіва, однак, щоб продовжувати і висувати йому звинувачення, ми маємо ці всі речі погоджувати із Панамою. Це вимоги законодавства. Ми за українського? І українського, і міжнародних договорів між Україною і Панамою. І взагалі ця норма існує в більшості юрисдикцій. Ми в даному випадку обмежені вимогами законодавства. Так вийшло, що дійсно у 2017 році ми почали фактично розслідувати це провадження з 2017 року, і коли проводили ряд активних слідчих дій, там викликали людей, проводили обшуки, звичайно, можна передбачати, що сторона обвинувачення, в тому числі вказаний громадянин, допускали, що ми найближчим часом будемо висувати якісь обвинувачення, повідомляти про підозру. Ми до цього готувалися, принаймні. І буквально за місяць до того, як планувалось це, Владислав Каськів приймає рішення добровільно, звичайно, будучи обізнаним про ці норми, проконсультованим про ці норми його захисниками, приймає рішення добровільно повернутися в Україну. І таким чином ми знаходимося в тому положенні, що ми, відповідно до вимог законодавства, дійсно вимушені, щоб притягти його до кримінальної відповідальності за злочини, вчинені після того, як Панама його видала, ми повинні отримувати дозвіл панамської сторони. А виходячи з практики минулого його екстрадиції, яка була розпочата в 2016 році і рік продовжувалась, і на нашу думку, як орган досудового розслідування, тільки наші активні дії призвели до того, що Каськів вирішив повернутися, це наша версія, звичайно, підтвердити ми зараз не можемо, тільки наші активні дії привели до того, що він повернувся, і таким чином ми змушені знову звертатися до Панами, і зараз ця робота ведеться.
відповідний запит на надання дозволу на притягнення до кримінальної відповідальності спрямований до Панами, але це робота через канали Міністерства закордонних справ, і досить тривалий час вона займає, тому ми очікуємо надання дозволу на притягнення до кримінальної відповідальності. Коли ми сказали про майже розкрадених 260 мільйонів по цих проектах «Чиста вода» і будівництво інфраструктури до теоретичних зимових Олімпійських ігор 2022, то ми згадали, що за ці гроші були куплені гелікоптер і літак, так? Фактично, переведені у ТОВ. Це тільки частина, звичайно. Це тільки гроші, частина, а решта як були потрачені? Решта грошей, розумієте, в чому проблема? Ми, коли розпочали розслідувати, ці вже обставини відбулись. Якби це розслідування, не хочеться нічого поганого казати про наших колег, якби це розслідування проводилось так по наших колег, слід... наших колег, я розумію, що ви не можете про це казати, Національне антикорупційне бюро забрало це розслідування у Міністерства внутрішніх справ. Воно не забрало, суд перестав задовольняти клопотання. Так. Поліції, тому що відповідно до законодавства вони відносились, на думку суду, до підслідності Національного антикорупційного бюро. І все це провадження було передано Генеральною прокуратурою до Національного антикорупційного бюро. І фактично розслідування розпочато в кінці 16-го, початку 17-го року. В цьому ж році в кінці ми повідомили про підозру першій групі підозрюваних. І ці всі події вже відбулися за 3 роки, як після того, як Національне антикорупційне бюро розпочало проведення розслідування. І, звичайно, левова частина цих коштів, вона залишилась на рахунках нерезидентів в офшорних юрисдикціях і була переведена ще на купу різних рахунків. Ми зараз продовжуємо роботу відносно частини підозрюваних спрямованих обвинувальних актів обвинувачених. Робота по встановленню інших осіб, про яких ми зараз, прізвища яких ми зараз назвати не можемо, звичайно, продовжується. І відслідкування подальшого руху, в тому числі цих коштів, і інших коштів по інших проєктах продовжується. Я правильно розумію, що такий ланцюг компаній – це просто, щоб загубився слід, так? Щоб їх важко було знайти правоохоронним органам, таким як Національне антикорупційне бюро України. Звичайно. Це схема. Це схема, тому що кожен ланцюг потребує окремого, коли ми з'ясовуємо, що перейшли на банк в певній країні, потребує звернення з запитом про міжнародну правову допомогу до відповідної країни. Цей процес може тривати від декількох місяців до декількох років. Тому чим більше ти ставиш ланцюжків на шляху руху своїх коштів, тим довше це буде розслідуватись. І це знають, звичайно, корумповані чиновники. Якщо говорити про повернення коштів, от наскільки реально, все-таки це велика сума, незважаючи на те, що там долар впав з 8, там зараз я не знаю, скільки він коштує, до 24 чи 25, наскільки реально повернути ці кошти, все-таки це державні кошти бюджету України, платників податків, наскільки їх реально повернути до України? Робота в цьому напрямку ведеться, і вона не зупинялась, ми зараз над цим працюємо, все, що можу вам сказати. Було накладено арешт на нерухоме майно підозрюваних. Частину коштів буде в разі винесення відповідного рішення судом відшкодовано за рахунок майна підозрюваних. Інші кошти, робота з встановлення їх місцезнаходження та повернення проводиться зараз. Зараз справу по Владиславу Каськіву розглядає Шевченківський районний суд міста Києва, наскільки мені відомо, так? Так. Чи буде його справа передана до Вищого антикорупційного суду? Нам наразі це невідомо, і ми не можемо про це знати. Це буде вирішуватися судом. А от коли говорити про Шевченківський районний суд Києва, він щодо Владислава Каськіва по яких епізодах розглядає на даному етапі? Це той один епізод, за який було здійснено його екстрадиція. Ще по рекламі, так? Да, по рекламі. Якщо говорити, то з якими... От... Ви розказуєте про законодавчі колізії, так, які існують, що ми мусимо запитувати у Панами, так, міжнародні такі дії, ще з якими труднощами законодавчими ви стикалися на своєму шляху розслідування? Ну, найперше, що можу сказати, це складні взаємодії в порядку міжнародної правової допомоги із офшорними юрисдикціями. Про що ми неодноразово... Це Кіпр, BVI і так далі. Суть їх полягає в тому, щоб забезпечити якомога більшу конфіденційність своїм клієнтам, які користуються послугами цих країн. Це їхні основна стаття доходу. І ці країни, на жаль, не дуже радо співпрацюють із колегами із інших країн. До речі, можна сказати, як приклад, на матеріали, на запит міжнародної правової допомоги, який був скерований нашими ще попередніми колегами, які розслідували це провадження працівниками МВС,
які відправили його в 2015 році, ми тільки отримали відповідь влітку 2019 року, через 4 роки. А нема ніяких обмежень, наприклад, часових, що вони мають відповісти українській стороні? Чи вони можуть відповідати, коли хочуть? Це передбачено міжнародними двосторонніми угодами про взаємодію, і, на жаль, ми це вплинути як не можемо. Я дуже дякую детективам Національного антикорупційного бюро України Віталію та Олегу. Мене звати Любомир Ферань. Сьогодні ми говорили про розкрадання майже 260 мільйонів гривень, державних гривень, і вони були розкрадені у справі Держінвестпроекту. Справа честі. Реклама. Стабільність, міць, надійність – це важливо при виборі банку для депозиту, а ще привабливі ставки до 8%.